Починаємо практичне заняття, тема якого – побудова планів швидкостей. Раніше ми розглянули тему побудови планів механізмів на прикладі механізму, схема якого представлена на екрані. В результаті ми отримали 6 планів цього механізму. Заняття проводиться з використанням програмного продукту «Компас». Виберемо з 6 планів перший, другий і п'ятий, для яких побудуємо плани швидкостей. Почнемо з плану механізму номер 2. Для визначення швидкостей необхідно знати закон руху вхідної ланки. Зазвичай в якості цього закону для кривошипа приймають обертання з постійною частотою. Приймемо частоту обертання кривошипа АБ 140 обертів на хвилину. Тоді кутова швидкість кривошипа АБ буде 14,66 одиниця на секунду, а модуль вектора швидкості точки Б буде 0,44 метра на секунду. Приймемо масштабний коефіцієнт швидкості рівним 0,01 метра за секунду на міліметр. Тоді довжина вектора швидкості точки Б на плані швидкостей буде 44 міліметра. Вибираємо на вільній ділянці креслення довільну точку, яка буде полюсом плану швидкостей, тобто нульвектором. Позначимо полюс латинською літерою P з індексом V, на відміну від плану механізму, де точки позначені прописними літерами. На планах швидкостей для позначення точок використовують малі літери. У полюсі будуть також знаходитися точки А і Д. Зручно для побудови планів швидкостей спочатку використовувати допоміжні лінії. Вектор швидкості точки Б направлений по дотичній до траєкторії або перпендикулярно до кривошипа АБ у напрямку його кутової швидкості. Відкриваємо меню інструментів, відрізок, вибираємо перпендикулярний відрізок і вказуємо на кривошип. Із полюса відкладаємо відрізок довжиною 44 мм. Позначимо кінець цього вектора малою буквою B. Шатун BC рухається плоскопаралельно, тому на підставі теореми про складання швидкостей вектор швидкості точки С визначиться з векторного рівняння. Тут переносною швидкістю є VB, а відносною швидкістю – VCB. Орієнтація векторів наступна. Вектор VC перпендикулярний коромислу CD. Вектор VCB перпендикулярний шатуну BC. Підкреслимо відомі по модулю і напрямку вектори двома рисками, а вектори, модулі яких невідомі, однією рискою. Таким чином ми маємо векторне рівняння з двома невідомими, яке може бути легко вирішено графічно. Через кінець вектора швидкості точки B проводимо пряму перпендикулярно шатуну BC, а через полюс пряму перпендикулярну коромислу CD. Точка перетину цих прямих і буде точкою С плану швидкостей. Позначимо цю точку. Для зображення вектора в програмі «Компас» зручно використовувати стрілки виносок. Початок вектора абсолютної швидкості будь-якої точки механізму знаходиться у полюсі плану швидкостей. Креслимо вектори VB, VC. Вектор CB є вектором відносної швидкості. Він починається у точці B, а закінчується у точці C. Допоміжні лінії видаляємо.
Положення точки Е визначимо за допомогою теореми подібності. Точка Е лежить на ланці CD. На плані швидкостей вона буде перебувати на відрізку PVC і ділити його подібним чином. Відмірюємо довжину відрізка PVC. Отримуємо 70,35 мм. Відрізок ПВЕ дорівнює 42,21 мм. Відкладаємо цю відстань від полюса. Зобразимо вектор швидкості точки Е. І кінець цього вектора позначимо літерою Е. Вектор швидкості точки F знайдемо з векторного рівняння, яке з'явилося на екрані. У цьому рівнянні переносна швидкість є швидкість VE відносно VFE. Орієнтація векторів наступна. Вектор швидкості точки F горизонтальний. Вектор швидкості VFE перпендикулярний шатуну EF. З огляду на це, у векторному рівнянні є два вектори з невідомими модулями. І, отже, можемо знайти ці модулі за допомогою графічних побудов. Через точку E проводимо пряму перпендикулярну шатуну EF. А через полюс проводимо горизонтальну пряму. Точка перетину цих прямих і буде точка F плану швидкостей. Зобразимо відповідні вектори. Вектор відносної швидкості VEFE і вектор швидкості точки F. Допоміжні прями видаляємо. І кінець вектора позначаємо буквою F. Остаточно оформлений план швидкостей для другого плану механізму повинен виглядати приблизно так. Тепер потрібно обробити побудований план швидкостей. Готуємо таблицю результатів. Її можна зобразити в компасі, як зробили це ми, або будь-яким іншим способом. У таблиці, як ми і планували, креслимо три рядки для планів 1, 2 і 5. Кутову швидкість кривошипа і швидкість точки B ми розрахували раніше, і ці дані внесли в таблицю. Заповнюємо рядок 2 для відповідного плану механізму. Вимірюємо довжини всіх векторів і отримані дані множимо на масштабний коефіцієнт. Відповідні значення вносимо в таблицю. Тепер можемо визначити кутові швидкості ланок. Кутова швидкість шатуна BC дорівнює 5,98 одиниць на секунду. Кутова швидкість коромисла CD дорівнює 14,1 одиниця на секунду. І нарешті, кутова швидкість шатуна EF дорівнює 1,07 одиниця на секунду. Вносимо ці дані в таблицю. Зробимо все те ж для плану механізма номер 5. Але змінимо значення масштабного коефіцієнта. Приймемо його рівнем 0,08 метрів за секунду на міліметр. З полюса перпендикулярно кривошипу в напрямку його кутової швидкості відкладаємо відрізок допоміжної лінії довжиною 55 мм. Кінець цього відрізка – точка B плану швидкостей. Через цю точку перпендикулярно шатуну BC проводимо пряму, а потім проводимо пряму перпендикулярну коромислу CD через полюс. Точка перетину цих прямих – це точка C плану швидкостей. Зобразимо ці вектори. Допоміжні лінії видаляємо і позначаємо кінці векторів. За допомогою теореми подібності знаходимо положення точки E. Через точку E перпендикулярно шатуну EF проводимо пряму, а потім через полюс проводимо горизонтальну пряму. Точка їх перетину буде точка F плану швидкостей. Розставимо стрілки і букви. Допоміжні лінії видаляємо.
Побудова плану закінчено. Далі вимірюємо довжини векторів. Множимо їх на масштабний коефіцієнт, обчислюємо значення кутових швидкостей і заносимо дані в таблицю результатів. Побудуємо план швидкостей для плану механізму номер 1. На цьому плані механізма кривошип і шатун BC лежать на одній прямій. Точка С знаходиться в крайньому правому положенні і її швидкість дорівнює нулю. Також будуть рівні нулю і швидкості точок E і F. План швидкостей в цьому випадку виглядає ось так. Масштабний коефіцієнт прийнята 0,01 метрів за секунду на міліметр. Зробимо обробку плану і заповнимо таблицю результатів. На цьому занятті в навчальних цілях ми розглядали побудову планів швидкостей окремо для кожного з трьох планів механізмів. Зазвичай їх будують на основі загального креслення планів механізму. Отриманий результат тепер може бути перенесений на креслення певного формату, який оформляється відповідно до конкретного завдання. Це може бути контрольна робота, домашнє завдання, курсова робота або проєкт тощо.